паспорт, документи і ключі. Машина в нас напівпасажир. От, може вміщати 6 персон. Так як машина широченька, можна в повному, в повних обладунках комфортно розміститися. До речі, побували з дуже гарною резиною машина, свіженька. Тому я думаю, що вона буде дуже добре служити нашим хлопцям. Взагалі ці течики вони собі дуже гарно зарекомендували за весь час, бо вони тут незважаючи на їх вік, дуже виносливі машини. Ось такий бус ми передали військовим зв'язківцям у межах благодійного проєкту «Бойова пчілка». І тепер ця автівка допомагатиме захисникам виконувати важливі завдання. Цей автомобіль якраз підходить своїм фактором для виконання наших завдань, перевезення військових вантажів в районі виконання бойових завдань. Це Сумська, Харківська та Чернігівська область. Але перший вантаж, який доставили хлопці до частини, це подарунок від 5-го каналу. Трошки солодощі. Дякую. А це вже наше фірмове таке. Я думаю, що ви могли чути про наш календар. Завдяки цим примірникам ми збираємо нарації, а тепер і у вас буде такий примірник. Дякую. Знайти бус за кордоном та привезти його допомогли волонтери. Машина приїхала з-під Варшави, від наших любимих поляків. Ми, як завжди, потрохи поторгувались, нам не відмовили, якусь там копієчку скинули і в цілому, як завжди, видірнули вигідно, класну тачку. Ці гроші ми зібрали завдяки глядачам 5-го каналу та благодійному внеску від Пчілка Маркет. Адже там люди можуть просто смакувати каву та піцу і долучатися до зборів. Насправді умови бойової пчілки досить прості. 1 гривня з кожної кави та 5 гривень з кожної піци, які куплені у Пчілка Маркет, йдуть на допомогу нашим військовим. Далі збираємо на дрони для іноземного легіону. Захисникам потрібні 3 FPV та 1 Mavic. Загальна сума – 150 тисяч гривень. Ви можете просто задонатити за реквізитами, які зараз бачите на екрані, або ж завітайте у Пчілку Маркет і придбайте каву чи піцу. Софія Норенко, Олексій Іванченков, 5-й канал. Часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з 5-м далі, і ми побачимося з вами о 16-й. Ярослав Мудрий, або ж, якщо бути точним, великий князь Ярослав Володимирович, безперечно, найбільш заслужений та авторитетний представник Руської Київської династії. Ніхто, ані прабабуся Ольга, ні дід Святослав Хоробрий, ані навіть батько Володимир Великий не може стати і поруч із ним за заслугами перед державою та історією. Якщо сумніваєтеся, нагадаємо основні звершення цього владики. Розбудова Києва, з якої до нашого часу дійшли залишки золотих воріт і храму Святої Софії Київської. Створення шкільної системи та Ярославової академії. Заснування книжкової справи. Розповсюдження церкви по всій території Русі. Започаткування літописної традиції. Встановлення міцних міжнародних зв'язків. Завоювання нових торгових шляхів від Чорного моря до Балтійського. Перше зведення законів, так звана «Руська правда». Ну, якщо ми навіть щось і пропустили, цих прикладів цілком достатньо для того, щоб слідом за Православною церквою України визнати Ярослава святим благовірним князем і закрити тему. Але нас завжди цікавили питання мотивації. Коли людина щось робить, особливо коли робить багато і не так, як інші, варто розібратися у причинах цих вчинків та їхній меті. Чому і навіщо Ярослав став не таким, як його предки та нащадки? Адже, нагадаємо, нації тоді ще не існувало. Україну-Русь населяли різні племена, які погано, а іноді й зовсім погано, розуміли одне одного. І, відповідно, не мали жодних спільних інтересів.
Ну то й добре, розділяє володарів. Навіщо просвіщати підданих? Навіщо їм книжки? Що рухало Ярославом у його державницькій діяльності і чого він хотів досягнути? З ким змагався і які потаємні демони ночами гризли його душу? Вітаю, я брат Капранов, а це означає, що настав час розбиратися у нашому минулому, щоб спільно будувати майбутнє. Історія – це те, що ми отримали у спадок від предків, а значить, маємо передати нащадкам, аби вони розуміли, що українці роблять на цій землі, звідки вони, тобто ми, взялися і куди прямуємо. Тому через 1000 років історія давньої Русі є для нас такою важливою. Отже, ми з вами разом пошукаємо прихованих пружин у діяннях Ярослава Володимировича. Бо мудрим він став уже в 19 столітті. У часи ж Нестора-літописця, який залишив нам переважну більшість відомостей, князя звали просто Ярославом. Епітет «Премудрий», щоправда, вживається щодо нього у повісті временних літ, але зовсім не як власне ім'я. Скромні люди були в давній Русі, не те, що тепер. Отже, яку версію біографії Ярослава Володимировича ми знаємо з підручників? Був він сином великого князя, або як іще його звали, Кагана, Володимира. Від полоцької княжни Рогніди, яку Володимир взяв силою, стративши батька та братів. Ніхто достоменно не знає кількості Володимирових дружин та дітей, тому важко сказати, скільки Ярослав мав братів. Але їх було досить. Улюбленим сином Ярослав не був, адже хлопець у дитинстві страждав на захворювання кульшового суглоба, яке нині звуть хворобою Пертеса, і сильно кульгав, через що отримав прізвисько Кульгавий. У 10 столітті, коли народився Ярослав, про інклюзію ніхто не чував. В моді був природній відбір, а тому пишатися кульгавим сином батькові не випадало. Ой, ну що тут скажеш? Булінг, фобії, шеймінг. Коротше кажучи, такою історією пишатися ні шанс. Проте кожен син, незалежно від кондиції, мав право отримати престол в одному з периферійних князівств. І Ярославові випало їхати до Ростова. Ні, не того, де Янукович, то Ростов-на-Дону. Цей Ростов знаходився у далекому і дикому Заліссі, на північно-східній околиці держави, яке населяли племена Мерія. І, мабуть, на згадку про Ярославове княжіння у Ростові, острог недалеко від нього на березі Волги назвали Ярославлем. Сьогодні це обласне місто, а Ростов – лише райцентр Ярославської області Росії. Тут треба зауважити, що в старі часи князівства в Середній Русі мали різний статус, залежно від багатства та стосунків з місцевими громадами. І найбагатшим другим після Києва вважався Новгород. Ну, туди і сів старший Володимирів син Вишеслав. Другий Ізяслав поїхав до третього зазначеного Полоцька, Святослав сів у Древлян, Стислав у Тмутаракані і так далі, аж до наймолодшого з екзотичним іменем Позвизд, який володарював на Волині. Але який може бути Позвизд, якщо батько Володимир уже похрестив Русь? Це ж не християнське ім'я. Правильно, і Ярослав не християнське. Справа в тому, що після хрещення Русі діти почали отримувати по два імені – християнське та язичницьке. От, наприклад, сини Володимира від візантійської принцеси Анни Борис і Гліб мали християнські імена – Роман та Давид відповідно. Тільки після того, як брати стали святими, імена Борис та Гліб увійшли до християнського переліку, так само, як ім'я їхнього батька Володимира стало хрестильним тільки після канонізації. Так те працює. Поки нема святого своїм іменем, тебе хреститимуть на фонетично подібного або на того, у чий день ти народився. А от цікаво, чи буде колись реальний святий Джавелін чи свята Джавеліна, бо дітей же ж так називають. Але поки ми з вами оце з'ясовували особливості середньовічного неймінгу, час минув. І наш герой Ярослав у далекому Ростові виріс та змужнів. А паралельно у Полоцьку та Новгороді померли двоє його старших братів – Вишеслав та Ізяслав. І так сталося, що Ярославу батько звелів перебиратися їм на зміну. Система успадкування князівств у ті часи була дуже складною, тому можна довго розбиратися, як цей кульгавий невдаха син опинився у Новгороді.
Однак, враховуючи, що в цій задачі надто багато невідомих, починаючи з років народження і закінчуючи кількості дітей у тата Володимира, братися за її вирішення не варто. Достеменно відомо, що десь у 2014 році Ярослав сів на новгородський стіл, а рівно за рік відмовився платити данину Києву, тобто рідному батькові. Одне слово, збунтувався. Певно пригадав татові усі образливі слова на свою адресу. Володимир, хоч був уже і практично святим, не схвалив проголошеної фінансової самостійності сина і почав збирати військо, щоб по-батьківськи пошпетити нащадка, можливо, навіть поставити у куток. Але старе серце, змучене любовними та державними подвигами, не витримало. І великий київський князь помер, не дочекавшись побачення із сином. Помер раптово, не залишивши чітких вказівок щодо спадкоємця. Далі офіційна версія, тобто повість временних літ, говорить, що сестра Предслава повідомила Ярославу останні столичні новини. Батько помер, а брат Святополк, убивши іншого брата Бориса, самочинно сів на київський престол. Ярославу, звісно, це не сподобалось. І він, найнявши варягів та взявши своїх новгородців, пішов війною на Святополка. Ну, а той, нібито часу дарма не втрачав, спочатку убив наступного брата Гліба, за ним ще одного Святослава, а потім до комплекту, як твердить літописець, став помишляти, переб'ю всіх братів своїх і візьму землю руською один. Почувши, що Ярослав іде на Київ, він вийшов на зустріч і зустрів брата ворога на Чернігівщині.